Бурштинова панчоха. Понад 3 кілограми сонячного каміння намагався приховано вивезти з України до Польщі водій мікроавтобуса. Прямуючи через пункт пропуску Шегині, кермувальник обрав смугу руху «Зелений коридор», чим засвідчив про відсутність товару, що підлягає обов'язковому оподаткуванню. Проте митники спільно з прикордонниками вирішили детальніше оглянути автомобіль і не дарма. Адже у передніх дверях транспортного засобу за пластмасовою обшивкою вартові рубежу знайшли необроблене каміння жовто-коричного кольору різного діаметру. Так, понад 3 кілограми бурштину містилося у жіночих панчохах. Автомобілі каміння вилучили, про цей факт повідомили Нацполіцію.